Сьогодні на Луцькій автостанції номер 1 пасажирів можна порахувати на пальцях однієї руки. Від 8 листопада на Волині почала діяти червона зона. Відповідно до обмежень, міжобласні, внутрішньообласні перевезення можуть здійснюватися тільки за повною вакцинацією водія та пасажирів. Також люди можуть пред'явити документ про одужання від COVID-19 або негативний ПЛР-тест. Поки що в автобус не сідали, ніхто з мене нічого не вимагав. Ви маєте якісь наявні документи, що підтверджують вакцинацію, чи ПЛР-тест, чи щось таке? Я промовчу. Як ви вважаєте, чи правильні є такі от заборони наразі? Ні. Чому? Тому що в Конституції написано, що людину не можуть примусити щось проти її волі. А чому це є добровільно-примусово, я не знаю. Бачите як? Людей нема, нічого нема. Що, пусті приїхали? Ну, звісно. Як сьогодні їздите в червоній зоні? Якісь зміни? Да, людей немає. Да? Да. А от ви вимагаєте там пасажирів, червоний паспорт, вакцинацію? Кого вимагати, як нема нікого? Як нема нікого, то кого вимагати? Як вважаєте, чи взагалі є потрібні отакі от заходи, які зараз запровадив уряд, карантинні обмеження, такі правила? Я ж тобі казав, де корометра? Я рахую, це ні. Чому? Ну, люди не знають, що робити, люди недорозумені. Я ж не лікар, що маю вимагати. Я не знаю, яка вона має бути. Тобто люди мають квиток собі, сідає і їде, так? Ну так, квиток, маска, обов'язково маска, що була. А на що тих вакцинацій, то хай там хто заходить, провіряє. Хто має повноваження, так? Так. Водії кажуть, їдуть майже пустими, а дехто навіть і вперше чує про те, що Волинь у червоній зоні. Якщо порівнювати із попереднім тижнем, то ситуація у сфері перевезень, наголошують, майже не змінилася.